Обласному центрі відзначили 71-ю річницю з дня смерті предстоятеля Української греко-католицької церкви митрополита Андрея Шептицького. В архікатедральному соборі непорушно зачаття Пресвятої Богородиці відправили літургію. Після цього жителі міста пройшли із запаленими свічками до пам'ятника митрополиту, де відбувся молебень та духовно-мистецька програма за участю молодіжних спільнот Тернополя. Вшанувати Андрея Шептицького прийшли чимало тернополян. Люди розповідають, що для них він є прикладом не тільки у духовному житті, а й як патріот своєї країни. Він багато зробив, щоб об'єднати народ і розвивати його культуру. Ми сьогодні зібралися з нагоди річниці смерті митрополита Андрея Шептицького. Саме 1 листопада 1944 року він помер, і сьогодні ми такою ходою відзначаємо його пам'ять. Саме цей рік присвячений митрополиту Андрею Шептицькому, і саме цієї нагоди ми тут зібралися, цією чисельністю. Це духовенство, ми як Марійська дружина і як вірні греко-католицької церкви. Митрополит Шептицький, ну, це, напевно, для мене в певній мірі наставник. Я беру приклад з його життя, з його вчинків. Це була дуже велика людина, тому що вона, скажімо так, підтримувала український народ найважчі часи, підтримувала Українську греко-католицьку церкву. Насправді це дуже велика людина, і я її поважаю. Митрополита Шептицького ми взагалі вивчаємо, напевно, з самого садочку, і так як і в школі, потім в університеті, як таку велику людину духа, провідника українського народу в тяжкі часи, як ми знаємо, під час війни. І через це, я думаю, що всі люди повинні пам'ятати про нього, про його смерть, про те, що дійсно він дуже багато зробив для України, для народу. І сьогодні просто вшанувати його пам'ять, я не думаю, що це дуже багато часу. Мені повідомила моя подружка. Я вирішила скласти її компанію. От і все. Митрополит Андрей Шептицький був графом, походив зі знатної родини. Він був дуже вченою людиною, мав захищені 3 докторати і все ж таки обрав життя для служіння України. Спочатку не будував собі якихось там великих кар'єр, тому він хотів бути простим монахом у монастирі, але Господь мав свої плани на цього великого чоловіка і покликав його до митрополитчого служіння, те, щоб очолити саму церкву. Андрей Шептицький дбав про молодь. Не раз їм на навчання кошти давав із власної кишені. Зустрічався часто з молодіжними організаціями. Його називають Мойсеєм українського народу, адже він гуртував і вів українців у період між 2 світовими війнами. Це людина дуже глибока. І така, яка, можливо, на перший погляд викликає, можливо, навіть казали, страх. Чому? Бо був кремезний великий чоловік, який був понад 2 метри ростом, дуже міцний, але натомість ніколи не боронив, коли хотіли до нього прийти. І після розмови ті, хто люди виходили, були збудовані. 2015 рік митрополита Андрея Шептицького. Тож цьогоріч відбулося чимало заходів, присвячених цій постаті. Ми готувалися до цього заходу протягом року. Це не тільки цей захід є. Цей захід є закінченням року митрополита Андрея Шептицького в нашій архієпархії. До цього заходу долучилися, мала б долучитися кожна греко-католицька парафія нашого міста. Це все відбувається з благословення архієпископа і митрополита Тернопільсько-Зборівського Василія Симонюка. Біля пам'ятника митрополиту молодь розповідала про його життя та співала духовних пісень.